Під стінами волонтерського центру у Кропивницькому черги. Кілька десятків переселенців приходять щоранку, аби отримати гуманітарну допомогу. Від війни з Маріуполя втекла родина Аліни Тихої. Нині облаштовує життя у Кропивницькому. Допомога, звісно, колосальна. Оказують і продукти дають. Вот сегодня что нам дали? Нам дали одеяло постельное. Вот, ну еще ребенку мы взяли рюкзак это. Вот, очень привет. Это, ну, это помимо еще как бы другие люди могут помогать. Знаете, как вам объяснить? Из рук в руки уже нас передают. Очень большое спасибо. Щодня у центрі приймають понад 1000 переселенців, і їх кількість постійно зростає. Тут реєструють кожного відвідувача. Аби отримати допомогу, треба надати документи. Для того, щоб звернутися до нас до центру, не обов'язково мати довідку з прозорого офісу про те, що людина зареєстрована внутрішньо переміщеною особою. Потрібно мати паспорт і свідоцтво про народження, якщо це неповнолітня дитина. У штабі працює 40 волонтерів, серед них і Богдан з Рубіжного. Кілька тижнів тому сам звернувся сюди за допомогою, тепер допомагає іншим. Це ж місто нас прихистило, так, у мене тут така сестра вже 8 років живе, і тому я теж сюди приїхав. Тому вже так, кажу, що це вже таке досить рідне місто для мене також. Чоловік формує продуктові набори. Їх переселенці можуть отримати раз на тиждень. До продуктового набору у нас входить печиво, пластиці, вівсяні, халва, яблука, ковбаса, кефір, так, якась крупа. Усе це у нас від місцевих виробників, яких ми також підтримуємо, тому що праця зараз потрібна усім. Організувати гуманітарний штаб вдалося завдяки міжнародним партнерам, організаціям та друзям, каже Олена Горобець. Фінансових пожертв не приймають, натомість закликають містян приносити посуд, одяг, взуття, засоби гігієни та побутові речі. Ми намагаємося одягти людей, повністю переодягти, іноді є така потреба, що треба просто зразу переодягти людину, зняти зимові ті сапожки. І друге питання – це дати можливість їм облаштувати тут життя, тому що часто люди намагаються облаштуватися в непристосованих для цього приміщеннях і немає нічого. Рівень самопожертви, віддачі, підтримки, який ми зараз спостерігаємо від кропивничан, він неймовірний, він розчулює кілька разів на день. Це все варте буде окремої великої історії, книг, фільмів про те, як українці спільно боролися. Наразі волонтери шукають більш комфортне приміщення. Аби отримати чи запропонувати допомогу, варто зателефонувати за номером, який бачите на екрані. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.